Йому було 38. Військовий шлях Олександра Галушкіна почався у серпні цього року. Був мобілізований до танкового полку Кривого Рогу, потрапив у зону АТО. Не минуло і 3 місяців, як серце чоловіка зупинилось. Дуже хороша людина була, він невідказний такий чоловік, дуже хороша людина вона. Він такий, як би сказати, він до кожного скаже «драсті», він, бажительний він, такий хороший. Добре, душа, дуже добре. Попрощатися з Олександром Галушкіним прийшло близько 200 сумчан. Та сльози лють не лише близькі та рідні. Особисто я не знав його, але по інтернету я з ним просто наблюдав. Не то, щоб общався, звідти не можу нічого сказати. Дуже горько теряти хлопців таких. Рідні не вірять у смерть свого Сашка. Про останній день його життя згадує сестра. Ішов наряд, заступав, так він розказував, 2-го числа дзвонив, а потім перестав дзвонити, і це сообщили, похоронка прийшла. У свідоцтві про смерть пишуть про серцеву недостатність. Рідні ж мають причини сумніватися у такому висновку. Вирізана у нього бедрена кость правої ноги, з другої ноги кусок тіла нема. У нього не серцевий напад, він світлий був, не синій. При серцевому нападі не знаю. А зараз заключення дають друге патоанатоми, не знаю я. Не знають достеменну причину смерті і у військкоматі. На сьогодні відомо, що Олександру стало зле на блокпосту. Після того чоловік 3 дні провів у Дніпропетровській лікарні, де й помер. Так написано в свідоцтві о смерті, яке було предоставлено воїнською частиною. О том, что он умер от острой сердечной недостаточности. Но так как это вызвало сомнения, сейчас это повторяется повторная экспертиза, и только тогда можно будет уже заявлять о каких-то более конкретных выводах. Олександр Галушкін був непрофесійним військовим, власної сім'ї та дітей не мав. Поховали чоловіка на Алеї Слави центрального кладовища. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.